вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Відтепер українці отримуватимуть більшу допомогу по безробіттю. У Тернополі відкрили соціальний магазин, де потребуючі люди можуть безкоштовно отримати найнеобхідніше. Тернопільська школярка увійшла у топ-15 кращих фотографів України серед дітей. Відтепер українці отримуватимуть більшу допомогу по безробіттю. Максимальний розмір виплат зріс на 78 гривень і становить 7048 гривень. Його підвищили у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму. Подробиці у сюжеті. 1 грудня в Україні зріс показник прожиткового мінімуму. Тепер для працездатних осіб він становить 1762 гривні. У зв'язку з цим збільшили і всі соціальні виплати, зокрема допомогу для безробітних. У зв'язку з тим, що допомога по безробіттю обмежується 4 прожитковими мінімумами, то максимальний розмір допомоги по безробіттю на сьогодні складає, не може перевищувати 7048 гривень. Мінімальна допомога по безробіттю для незастрахованих осіб на сьогодні складає 544 гривні, а для застрахованих осіб мінімальна допомога по безробіттю складає 1409 гривень і 60 копійок. Ну, а середня допомога по безробіттю – 1800. У 2017 році в обласний центр зайнятості звернулись більше 40 тисяч осіб. 25 тисяч із них мають статус безробітних. Працевлаштували за цей час 22 тисячі жителів Тернопільщини. Працівники центру кажуть, вакансій є чимало, однак 56% роботодавців пропонують мінімальну зарплату, на яку люди не погоджуються. Наразі на ринку праці найбільш затребувані робітничі професії. Тернополянин Олександр – фінансист. Хоче працювати за спеціальністю, але роботу згідно із зарплатнею знайти важко, тому звернувся до центру зайнятості. Чоловік погодиться мінімум на 8 тисяч гривень заробітної плати. Я в пошуках роботи фінансиста. Я закінчив економічний університет, факультет фінансів. І мені дуже вподобає така вакансія, як управління фінансами. Відповідно, звернувся сюди, щоб мені допомогли підшукати цю роботу. Пані Наталя за освітою вчитель української мови, однак роботу за спеціальністю знайти не може. Деякий час працювала психологом, але мусила звільнитись, бо зарплатня була надто низькою. Жінка мати двох дітей. Каже, для прожиття їй потрібно мінімум 5 тисяч гривень в місяць. На обліку в центрі зайнятості Наталя недовго. Розповідає, що сума виплат для безробітних незначна, та все ж допомагає. Тішить, каже, що виплати дещо підняли. Я за професією вчитель української мови і літератури, але довгий час я не змогла знайти роботу за професією, і тому вирішила попрацювати психологом, приватного підприємця. Попрацювавши, далі я звільнилася, і на даний момент я стала в центр зайнятості у пошуку відповідної роботи. Дуже надіюся знайти її тут. У центрі зайнятості нагадують, що неофіційно працевлаштовані люди не мають права отримувати допомогу для безробітних. Для громадян, які отримують зарплату в конвертах і водночас претендують на виплати по безробіттю, передбачений штраф. Соломія Струс, Андрій Прокопів, «Вісті ТТБ». Тернопільщина – одна з областей, де найбільше сімей, які користуються субсидіями. Це пов'язано з порівняно низьким рівнем зарплат. Наразі у краї нараховують 220 тисяч субсидіантів, тобто знижку на комунальні послуги отримали більше половини населення Тернопілля. Ми поцікавилися у тернополян, чи влаштовує їх діюча програма субсидій. Я маю субсидію і користуюся, і задоволена. Нормально, дуже нормально. Так. Я от сьогодні якраз виконую то, оплачую комунальні. То я так користуюся, якщо забрали, вже нічого не дають, субсидії. Тобто ви раніше користувалися, а зараз забрали? Ну а як же? Що ви не знаєте то? То, що якраз заплатив за послуги, лишаєшся дуже мізер. Не користуємось, не маємо. Не вийшло вам субсидії? Ні. А з чим пов'язано, знаєте? Ну, напевно, з розміром пенсій. Ні, ми не повністю користуємося, тому що нам тільки на зимовий період. По-перше, що з запізненням оформляють, і так як ми, жінка-підприємець, і йде з запізненням, і невідомо це, і дуже мало, це обов'язково велика плата. І великі, по першій категорії, дві мінімальних рахують, по другі три мінімальних, а по четвертій категорії, по третій чотири мінімальних. То що може вже тим людям вийти? А ми
практично малий бізнес копійки збирає. Я не маю субсидії. А чому? Ну, та бо не виходить на субсидії. Субсидій в Україні не повинно бути. Люди в Україні повинні бути заможно жити так, щоб субсидії не були і щоб про них забули. І якщо цей уряд зрозуміє, що субсидії – це зло, то він ліквідує ці субсидії. Коли в Україні уряд буде думати про людей, а поки що уряд в Україні думає лише про власне збагачення. Можеш – віддай, потребуєш – візьми. У Тернополі відкрили соціальний гардероб «Одежина». Всі речі там безкоштовні. Люди, які опинилися у скрутному становищі, можуть взяти одяг, взуття, іграшки та сумки. Ініціатори проекту кажуть, це чудова можливість допомогти тим, хто не має фінансової змоги придбати найнеобхідніше. За два дні у соціальний магазин «Одежина» принесли більше 160 кілограмів одягу. Майже 50 сімей прийшли, аби взяти необхідні речі. Відвідувачі кажуть, така ініціатива добра, адже у нашому місті є чимало людей, які не мають змоги придбати одяг. Це дуже хороша ініціатива, бо наскільки я є багатодітна мама, і дуже важко кожній дитині щось придбати. А якщо дійсно людям не шкода, ну, віддати, так само я можу віддати, так само хто зможе, я дуже рада за такий магазин. Принесла взуття, що маленьке на моїх дітей, то я з задоволенням, що жіночка зразу собі придбала, вибрала, так що я дуже задоволена. Бог дає, Бог вертає. Багато дуже сімей, які в даний момент не можуть собі дозволити купити хороші речі. От так як я мама п'ятьох дітей, то я розумію, і є такі багато людей, що просто встидаються ще приїхати і не знають, що таке є. То я думаю, що це дуже. Це прекрасна ініціатива, які люди малозабезпечені, що дітки-інваліди є. Одна з ініціаторів соціального проєкту – переселенка Яна Шкуратова. Волонтерці вдалося виграти грошове забезпечення від громадської організації «Кримсос», яка й закупила необхідні меблі, вішаки, а згодом планує зробити у приміщенні ремонт. Це магазин, в якому нічого платити не треба, люди можуть собі вибрати і взяти безкоштовно те, що їм треба. А другі можуть принести те, чим хочуть поділитися з іншими людьми. Наразі ми видаємо людям все, що їм треба, все, що вони вибрали, на підставі ксерокопії паспорта. І якщо людина має якусь пільгову категорію, то вона має зробити ще ксерокопію цього документа, посвідчення це чи довідка якась. Але навіть ті люди, які не мають ніякого спеціального статусу соціального, вони просто можуть до нас прийти з ксерокопією паспорта і отримати все необхідне, що вони собі виберуть. Людмила Шкуратова допомагає дочці Яні. У свої вихідні як волонтер сидить у магазині, приймає одяг і віддає його людям, які цього потребують. І взуття, і дитячий одяг, і дорослий одяг, і куртки, і ну все. Все, що люди вважають нужним віддати. Люди заходять і спрашують, це безкоштовно, і кажуть, ну ми теж можемо принести. Ну, це, я думаю, що дуже важливо, що люди допомагають друг другу, тому що дуже важко зараз многим, і люди це розуміють. І дуже раді, що якби вносять свій вклад в це діло. Волонтери просять усіх небайдужих долучитися до проекту і приносити речі в хорошому стані. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Грудня – день працівників місцевого самоврядування. З нагоди свята вони зібралися в обласній філармонії. Розповідають, що сьогодні їм доводиться вдосконалювати свої знання і навики, адже створення об'єднаних громад та проведення децентралізації влади покладають на них нові обов'язки і відповідальність. Про особливості своєї роботи працівники органів влади розповіли нашій знімальній групі. Понад 10 років Анатолій Кулик працює головою Байковецької сільської ради. На цю посаду виборці висунули його уже вдруге. Чоловік каже, робота в органах місцевого самоврядування – це цілий комплекс обов'язків, найголовніший з яких – допомагати людям. Посадовець розповідає, іноді працювати складно, та водночас цікаво. Це жива робота з людьми. Складність є в житті.
І це основна складність. А все решта вибудовується на досвіді, на розумінні, на знаннях і взагалі на формуванні своїх національних ідей, національних цінностей. Але це надзвичайно цікава робота, тому що ти бачиш, коли ти бачиш усмішнені лиця своїх односельчан, значить тоді ти робиш вірно. Інна Вовчок стала депутатом обласної ради в 19 років, коли навчалася на третьому курсі в університеті. Почала цікавитись політикою з початком Революції Гідності. З того часу регулярно відвідувала засідання сесії обласної ради. На посаді дівчина 2 роки. Каже, робота особливо відповідальна, адже доводиться вирішувати проблеми людей. Насамперед, це складність спілкування з людьми. Люди є різні і потрібно знайти до кожного підхід. В людей дуже багато проблем, в яких не завжди можна допомогти з їх вирішенням. Досить часто складається таке нерозуміння важкості і важливості роботи, що, на жаль, всьому ми не можемо допомогти. Відповідно, є деякі справи і не в нашій компетенції. Але ми стараємося, намагаємося знайти спільну думку з електоратом, з людьми, спілкуючись з ними, максимум допомагаючи вирішити якісь їхні питання чи проблеми. Ольга Бабій працює в обласній раді 2 роки. Каже, відсутність багаторічного досвіду у сфері місцевого самоврядування їй не заважає, адже впродовж тривалого часу жінка працювала лікарем. Відтак, їй дуже легко знайти спільну мову з людьми. Це треба вислухати кожну людину, її прохання, її просьби, її життєві моменти, старатися вникнути. Ці проблеми, людські проблеми, зараз їх є багато, звичайно, і вирішити по мірі можливості. Це і поїздки в селах, це є робота з людьми на місцях. І я люблю працювати з людьми, знаходжу завжди спільну мову з ними. Працівники органів місцевого самоврядування зауважують, хвилює те, що зараз в країні проходить оптимізація і скорочення робочих місць в багатьох організаціях і структурах різних галузей. Вважають, що зменшувати кількість працівників органів місцевого самоврядування аж ніяк не треба. Навпаки, варто поліпшувати якість їхньої роботи і підвищувати кваліфікацію. Питання кадрів стоїть не стільки в кількості, а якщо говорити загалом про Україну і конституційну реформу, ви знаєте, що сьогодні значна частина повноважень має перейти від обласних державних адміністрацій і взагалі від адміністрацій, які в скорому часі мають бути ліквідовані, перейти до органів місцевого самоврядування. Для того, щоб ці всі реформи відбувалися більш ефективно і результативно, потрібно, щоб в органи місцевого самоврядування приходили люди компетентні. Професійні. І, на жаль, сьогодні треба визнати, що в Україні загалом і не тільки на Тернопільщині є проблема фахових кадрів. З нагоди професійного свята кращих працівників органів місцевого самоврядування відзначили грамотами і нагородами. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І наступний наш сюжет про талановиту дівчинку із Тернополя. Ксенія Коваленко увійшла у топ-15 кращих фотографів України. Їй всього 11 років, а дівчинка вже стала призером численних міських, обласних і навіть міжнародних конкурсів. Про юного фотографа більше розповість моя колега Анастасія Чичко. Шестикласниця Ксенія Коваленко фотографією займається уже 2 роки і за цей час встигла стати призером багатьох фотоконкурсів. Зокрема, Ксенія – лауреат і дипломант 26-го міжнародного дитячого і молодіжного фестивалю аудіовізуальних мистецтв «Кришталеві джерела». Мені це подобається, тому що це цікаве заняття, це щось оригінальне. Я побачила фотоапарат і мені сподобалось. Я спочатку не зрозуміла, що це таке, але потім я взяла в руки і почала фотографувати, і в мене почало виходити. Ксенія каже, любить фотографувати природу і тварин, але найбільше – людей. Якось дівчинка сфотографувала сестру Катрусю під час відпочинку у бабусі в селі. Завдяки цій світлині юна тернополянка стала призером 19-го міжнародного фотоконкурсу газети «День» у номінації «Світ очима дітей». З усієї України відібрали лише 15 робіт, у тому числі і знімок Ксенії. Це моя сестра, і ми пішли гратися. І вона почала стрибати на старій пружині. Я побігла по фотоапарат і почала її знімати. І так декілька кадрів, і вийшла така фотографія.
Мати дівчинки каже, любов до фотографії у них сімейна. Разом із чоловіком вони багато подорожують, а в процесі ще й фотографують. Відтак, це захоплення передалось їхній доньці. І вона ще з маленького. Дайте я попробую. Спочатку їй давали маленький фотоапарат, навіть дядько подарував їй свій, і купив собі новий, їй старий подарував, каже, на, пробуй, фотографуй. Хотіли записати ще в молодшій школі, але приходили тут і казали, прочитали, з 10 років. Вона дуже чекала, коли ж їй вже виповниться 10 років, щоб вона пішла в 5 клас, і вона вже тоді запишеться в станцію юних техніків на фотогурток. Вчитися не заважає, з навчанням поєднувати легко. То, що не завжди вона може виділити стільки часу для заняття гуртку, тому що багато домашніх завдань. Ксенія намагається фотографувати у кожну вільну хвилину. Декілька разів на тиждень відвідує фотогурток на станції юних техніків. Професійні фотографи відзначають, попри те, що дівчинка займається цією справою тільки другий рік, вона робиться досить успішно. Якщо буде настирлива, а вона із настирливих, займатися постійно фотозйомками, в неї дуже велике майбутнє, в неї дуже гарний смак. От природний смак, вона, здається, ще не встигала його, як то кажуть, набути життєвим досвідом. Тобто в дитині це заложено Богом. На досягнутому школярка зупинятися не планує. Каже, має незвичну мрію – поєднати два свої улюблені заняття. Ксенія хоче відкрити притулок для собак, де робитиме їм фотосесії. Вважає, що це неодмінно допоможе чотирилапам знайти нових господарів. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. У селі Кобило-Волоки Теребовлянського району чоловіка, який тиждень тому повернувся із заробітків, вбила його співмешканка. Під час сварки жінка встромила у нього кухонного ножа і сама ж про це розповіла родичам потерпілого і попросила викликати швидку. Врятувати чоловіка лікарям не вдалося. Поліція відкрила кримінальну справу. І він сильно притиснув, і я тако. Я хотіла себе захистити, і щоб він мене не вдарив ще раз. Було встановлено, що потерпілий разом з співжителькою напередодні перебували у своїх батьків, які проживають неподалік, в вказаному селі. Після цього вони прийшли додому, та в них виникла словесна суперечка, яка переросла в шарпанину. Під час даної суперечки за шарпанини співжителька, взявши кухонний ніж, нанесла один удар в район грудної клітки своєму співжителю. В подальшому, після спричини даних тілесних ушкоджень, потерпілого було доставлено в Теребовлянську лікарню, де йому було проведено ряд заходів, саме операцію, після якої, однак, врятувати життя йому лікарям не вдалося, і він зранку біля 7 години помер. Далі до новин спорту. Юні тернопільські фехтувальники повернулися із всеукраїнських змагань меморіал заслуженого тренера України Олександра Захарова. Турнір тривав 2 дні у Харкові. Долучилися до нього понад 160 учасників з різних областей. У загальному рейтингу тернополяни зайняли 29-те місце. Кажуть, бажали б кращого результату, але раді, що почерпнули цінний досвід під час поєдинків із сильними суперниками. Враженнями спортсмени поділилися з нашою знімальною групою. Було дуже тяжко фехтувати з такими сильними суперниками з Харкова, з Києва, Хмельницька, Ужгорода і інших міст. Адже вони майже постійно займають призові місця, але навіть проти таких сильних суперників ми могли показати, що ми не є слабкими, показати, що Тернопіль теж дуже сильне місто, і що ми можемо виграти. І будемо надіятися, що ми будемо показувати хороші результати. Ці змагання вкотре показали мені, що фехтування – це є спортом моменту. Кожен момент є важливий у фехтувальному поєдинку, тому навіть якщо ти допускаєш одну мізерну помилку, вона може далі відобразитися на твоєму результаті і вплинути на твій особистий рейтинг і так само на рейтинг твоєї команди. Хвилюючі моменти – це переживання, але навпаки, потрібно більше тренуватися, потрібно сильніше тренуватися, потрібно навчатися чогось нового, після змагань, звичайно, аналізувати проведені бої і тренуватися далі ще сильніше.
аналізувати своїх суперників. І на завершення про погоду. Справжньої сніжної зими на Тернопільщині найближчими днями синоптики не прогнозують. 8 грудня в області опадів не очікують. Температура повітря в день коливатиметься від 2 до 7 градусів вище нуля. Детальніше розкаже завідувач сектору метеорологічних прогнозів Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Озимків. 8 грудня очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі – від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень чекаємо 2-7 градусів вище нуля. По місту Тернополю на всю ніч – від 1 градуса морозу до 1 градуса тепла. На день стовпчики термометра покажуть 3-5 градусів тепла. Це всі новини на сьогодні. На цьому я з вами прощаюся і бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!